Слава нації, шановне панство. Я сьогодні пропоную вам дуже цікаву тему до розмови. Поділюся з вами секретом, звідки ці теми до мене приходять. Винятково говорю про те, що проходить через мої емоції, через моє серце. Навіть якщо якась така важлива є політична подія, про яку треба говорити, але вона не зачіпає моїх струн. І тоді я не буду перед вами щира і не буду перед вами доконечно правдива. А ми з вами покликані змінювати цей інформаційний простір. Щоб в ньому звучала правда, щирість і світлі добрі почуття до добрих людей, і адекватні почуття до злих і недобрих людей. Тому героєм сьогоднішньої моєї оповіді є унікальний чоловік чоловік, з яким стоїть глибочезна біографічна історія, яка, я сподіваюся, дуже серйозно вплине на політику в Європі взагалі. Я маю на увазі президента Чехії. Петера Павела. Якщо про Макрона ми вже з вами говорили, я дякую, що ви дивилися це відео і ставили свої вподобайки, і писали свої коментарі. І назвали ми це відео словом Макронізація. Він реально змінив порядок денний спілкування Макрон. І тепер ми можемо говорити вже навіть про перспективу заведення військ НАТО в Україну. І дуже важливо, що тепер у нашому загальнополітичному просторі звучить дуже мудра теза про те, що червоних ліній у нашому сприйнятті світу не має існувати. Червоні лінії мають існувати лише для Путіна. І, власне, Макрон належить до тих, які всі ці червоні лінії в дуже гарний спосіб перекреслив. Хоч наразі будемо чекати не лише на його. Дуже відважні і правильні слова, а будемо чекати на дії, тому що десь випадково я прочитала інформацію, що Макрон начебто солідаризується поляками, з поляками в плані е, заборони увезення українських продуктів на ринок, і зокрема французький. Але залишимо це для з'ясування остаточного. Тому про Макрона ми вже з вами говорили. І про трійку Макрона, Шольца і пана Туска, які нещодавно зустрічалися, і заявили про свою спільну позицію у ставленні до України, а саме в підтримці України, а насправді вони підтримують себе. То сьогодні моїм героєм є Петер Павел, тому що цей чоловік заявив, що він віднайшов 800 тисяч боєприпасів для українців. І, як ми вже знаємо, віднайдено кошти, які будуть заплачені за тих 800 тисяч боєприпасів. І тепер найважливіше віднайти логістику, щоб ці боєприпаси були доправлені в Україну. Крім того, в нашому інформаційному просторі масово розганяли інформацію про те, що, мовляв, Європа не може виготовляти об'єктивно, не може виготовляти такої кількості боєприпасів. Які б могли забезпечити спроможність українців на фронті, і які б забезпечували спокій в самій Європі. І ось ми від Петера Павла чуємо буквально днями зовсім іншу позицію. Позицію, яка тішить, тому що вона звучить з уст дуже високого професіонала. У чому полягає його професійність? Ми з вами також спробуємо проаналізувати. Отож, дозволю зацитувати те, що він каже: виробництво необхідної кількості снарядів потребує часу. Це вимагає збільшення потужностей нашого виробництва. Але каже Петер Павло, Україна потребує тих типу боєприпасів зараз. Вона потребує їх вже. Ми не можемо чекати на європейські кампанії. Тому ми намагаємося знайти боєприпаси всюди, де можемо. Це не каже президент України. Це каже президент Чехії. Доставити їх в Україну так швидко, наскільки це можливо. Але паралельно збільшуємо власні потужності. Ви уявляєте, яка правильна стратегія, який сміливий голос, яка класна позиція? Нарешті знайшовся один козак серед мільйона свинопасів. Пригадуєте цей виступ Тараса Ругоровича Шевченка? Це без образ. Це просто констатація нерішучості провідників Європи. Їхня рішучість часом обмежується якимсь словесним випадом або якимось разовим, дуже важливим для нас вкидом, але разовим, а не системним. Я не буду називати прізвища тих людей, але ми з вами їх дуже добре знаємо. Деяких із них негайно викинули із політики, як, до прикладу, пана Бориса Джонсона. У найближчому майбутньому, каже президент Чехії, європейські компанії зможуть. Зможуть виробляти необхідну кількість боєприпасів, щоб поповнити запаси європейських країн, а також забезпечити Україну боєприпасами, якщо вона ще їх потребуватиме. Зверніть увагу на цей прислівник, якщо вона ще їх потребуватиме. Тобто ця людина дивиться з ясною перспективою. Перспектива полягає в тому, що Україна не може програти у цій війні. Бо якщо Україна програє у цій війні, то програє також Чехія, програє Польща, програє Західна Європа, програє Північна Європа. Тому Павел заявляє: поки що неможливо собі уявити, що Україні та Росії вдасться домовитися про припинення війни. Натомість, що ми чуємо від папи про припинення війни? Що ми чуємо від Китаю про перемовини, в яких обов'язково має брати участь Московія? Що ми чуємо від Туреччини, яка привітала Московію із так званою перемогою пила на Росії, будемо вважати це піровою перемогою. Я абсолютно погоджуюся тут з цією думкою пірової перемоги, яку висловив Юрко Сортюк. Далі що каже президент Чехії? Він заявляє, що ще в 2023 році, здається в липні. Він не бачить іншого завершення війни, як перемога України. Натомість, що ми чули від більшості лідерів Європи? Ми чули і від Америки, що Україні будуть допомагати, а далі йде дивне підрядне речення стільки, скільки треба. А скільки треба, щоб до смерти? Ну, треба щоб до самої смерти, правда? А тут звучить зовсім інший посил. Тобто не може бути іншого шляху у цій війні, як перемога України. Хоча без огляду на те, що це справедливо. Хоча без огляду на те, що не Україна напала на Московію, а Московія напала на Україну. А Московія напала на Україну, тому що Україна не виробляла своєї самостійної політики щодо Московії. Тобто Україна постійно перебувала на орбіті московського впливу. І світ не постачав Україні зброї відразу, хоча без огляду на те, що мав всі Підстави для того, аби сумніватися, щоб ця зброя часом не опинилася в Московії. як українці масово заводили в парламент російські партії, не проросійські, а абсолютно московські партії. То де гарантія, що керівництво України, а саме Верховний Головнокомандувач чи інші головнокомандувачі меншого калібру здадуть ту зброю Московії? І ось тут позиція Павела. Зовсім, як бачимо, інша на тлі тих непевних голосів. І ця непевність європейська і американська має під собою глибинну мотивацію. Ця глибинна мотивація випливає із нашої несамостійної політики впродовж 32 років, і з нашого визначення Московії як стратегічного партнера. І дуже помало цей стратегічний партнер перетворився. У головного ворога. Далі. Що нам ще дуже важливо знати про цього пана? Про цього пана дуже важливо нам знати таку цікаву річ, що на початку війни Московсько-української 2014 року. Його голос, коли він ще не був президентом, а президентом тоді був пан Земан, який висловлював думки суголосні із Путіним. Насправді, які судження висловив пан Павел? Захід мав діяти набагато рішучіше на вторгнення Московії в Україну. Разом з тим він стверджував, що після анексії Криму та початку війни на Донбасі. Захід мав встановити захищені кордони для цивільного населення. Захід це зробив? Ні, навпаки. Була опередкова ОБСЄ, яка насправді виконувала волю Московії. Був опередковий президент Порошенко, була опередкова пані Меркель, був опередковий такий собі Оланд. І ось вони спільно четверо мутили воду, яку назвали мінськими домовленостями. Всі ці мінські домовленості переросли. У велику війну. Далі що ще казав цей чоловік? Російська армія зможе втримати окуповані терени. Звісно, що вона їх і втримала. А Україна не матиме достатніх ресурсів, щоб витіснити московських військових, включаючи Крим, навіть за допомогою західних країн? Отже, хоч як нам би тяжко було чути ці слова, думаємо, чому Україна не може надати відсічі. Що робила Україна впродовж 32 років? Україна мілітаризувалася, Україна розбудовувала свій оборонно-промисловий комплекс, Україна розробляла ідеології самостійної і самодостатньої держави. Ні, в мене таке враження, що Україна бавилася у самостійність. Пригадуєте, коли Ющенко був президентом, і коли виявляв потуги щодо вступу України в НАТО? То в 2007 році на одному із самітів НАТО Путін чітко виголосив свою стратегію не допустити ні Грузії, ні України, ні інших держав, аби таким способом розширити блок НАТО, і мав у цьому колосальну підтримку всередині України. Пригадуйте, такий собі депутат на прізвище Чорновіл тримав тоді у руках голубу кульку, де було написано НАТО НЕТ. І така собі Наташа Вітренко також бігала по Верховній Раді із цією кулькою. Тобто, уявляєте, в якій глибокій колоніальній залежності перебувала наша з вами країна тоді, в 2007 році, коли в парламенті ось такі чудасії, типу Тарасика Чорновола, який зараз є голосом Порошенка на всіх його каналах, бігали з надувною кулькою, де було написано НАТО ні. То чи реально могла захистити себе Україна у 2014 році, якщо вона сама покроково здавала себе щонайменше від 91-го року, проголосивши, звичайно, незалежність, яка виявилася абсолютно декларативною? Тому ці слова президента Чехії слід сприймати як правду, у якій ми самі собі завинили, а не хтось інший. А далі оцінка Московії, цієї дикої держави, перед якою ниць падає ще значна частина світу і абсолютно провадить спільну політику, зокрема Китай, зокрема Туреччина, маючи тут свої вигоди, ну про такі держави, як про такі держави, як Іран, взагалі-то навіть і не йдеться. Так от слід дослухатися до цієї блискучої оцінки, яку дав президент Чехії Московії. Про що йдеться? Йдеться про те, що у цій державі демократія неможлива. Неможлива не лише з огляду на те, що Путін створив репресивний апарат, а неможлива з огляду на набагато складнішу річ. Неможлива з огляду на ментальність московитів: це раби за своєю природою, яким потрібен цар. І вони того царя мають. І немає сенсу після того, що в них нещодавно відбулося, і вони це називали президентами, називати його президентом. Його слід, власне, називати за їхньою термінологію цар. і то з м'яким знаком. Тому розраховувати на те, що в Московії стануться якісь колосальні зміни, не варто. Варто розраховувати на зміни, які можуть відбутися всередині України. Варто розраховувати на ментальні зміни, які можуть відбутися всередині Європи. І ці зміни, які відбуваються всередині Європи, маніфестує президент Чехії, маніфестує президент Франції Макрон, маніфестує Шольц. Хоч скільки ми можемо мати до нього претензій щодо ракет високої дальності Таурус. Про це не йдеться. Йдеться про те, що Німеччина дійсно з усіх європейських держав надає нам більшу найбільшу військову підтримку. І це держава, яка була абсолютно залежна від московських енергоносіїв. І ця держава, яка найшвидше зіскочила з цієї московської газової голки, та ще й з московських фінансів, бо практично вся еліта Німеччини була куплена Московським Газпромом. Тому зацитую: ці розкішні думки від президента Чехії не лише через міцність режиму в майбутньому не може Московія стати демократичною державою, а через ментальність багатьох росіян у Росії немає простору. Для виникнення справжнього опозиційного руху. Не тішимо себе тим, що там може бути опозиція. Немає простору для виникнення справжнього опозиційного руху. Навіть Олексій Навальний увага! Це надзвичайно важливо. Навіть Олексій Навальний це не справжній опозиційний лідер. Він, безперечно, не ліберальний демократ. Він просто іншого типу російський націоналіст. Тут е, Павел вживає слово націоналіст у тому. Значенні, в якому ми не вживаємо слово націоналізм. У нашому значенні слово націоналізм це самостійна, самодостатня, соборна українська держава з абсолютним правом титульної нації і правами національних меншостей відповідно до їхньої кількості в державі. На превеликий жаль, в Європі існує інше поняття націоналізму, що дорівнює нашому розумінню шовінізм. Тобто Навальний це типовий приклад московського шовініста. Демократія якого, звісно, закінчується на кордоні з Україною, тому Навальний ніколи не визнавав Криму як України і висловлювався про нього як про бутерброд, яким не можна обмінюватися. Хоча, звичайно, як партнер на переговорах він би був кращий ніж нинішнє керівництво, Завершую цю блискучу думку. Пан Павел, і ще він звертає увагу на дуже цікаву річ про мобілізацію в Московії, звертаючи увагу на те, що проти мобілізації виступатимуть не тому, що вони проти війни, а тому, що вони просто не хочуть воювати, але вони підтримують Путіна. Тобто, найважливіше з'ясовувати мотивацію соціальних процесів, які відбуваються. Країнах дуже важливо з'ясувати мотивацію в Україні. Чому у нас так складно відбувається мобілізація? Чи справді люди не хочуть іти воювати, тобто захищати свою батьківщину і свої родини? Чи влада реально не вміє організувати належним чином цього процесу? І це відображається на перебігу воєнних подій. Це все потребує серйозної соціальної аналітики, але не про це ми зараз з вами говоримо. Отже, я назвала ці дуже важливі речі. Від пана Павла. І ще одна цікава річ. Пригадуєте, я неодноразово вам цитувала Конфуція, який казав, що якщо ми щось неправильно називаємо, то ми неправильно робимо. Якщо ми щось неправильно робимо, нам зле. То чому нам зле? Бо ми неправильно назвали. От саме на це звертає увагу президент Чехії, намагаючись зруйнувати хибну модель поведінки, що називається політкоректністю. Тому що насправді за політкоректністю криється фарисейство, лицемірство і брехня. І ось що він про це каже: саме під час своєї президентської кампанії він називав себе на превелике щастя представником правого політичного спектру, а правий політичний спектр це власне передусім правильно назвати. Павел критикував політкоректність, стверджуючи, що вона. Створює середовище, в якому відповідальним особам говорить лише те, що ці відповідальні особи хочуть чути, а не те, що є насправді. Таким способом європейські політики потрапляють у саморуч створену пастку нереального світу. І таким способом вони не можуть дати ради реальним викликам, як і сталося з теперішньою війною в Європі, в самому центрі Європи, зокрема в Україні. Зокрема, Павел звертає увагу, що за час перебування на посаді голови військового комітету НАТО, ми про це зараз скажемо більше, він бачив багатьох начальників генштабів, які через саме цю згубну політкоректність, неправильну номінацію, приховування жорсткої правди не могли назвати проблеми своїми іменами і не могли належним чином належним чином діяти. Отже, виникає запитання: звідки ж ти такий? Узявся серед ось цієї політкоректності Європи, серед лицемірства, серед фальшу, серед філософії гедонізму, на превелике щастя, Європу починають захоплювати праві рухи, які категорично цього не сприймають. Ці нікчемства, демоліберальні, праві рухи називають рухами популістичними. Скажіть, будь ласка, а що ж поганого в популізмі? Попюле в перекладі з латинської мови означає народ. А що ж поганого в тому, аби слухати потреби народу? В основі націоналістичної ідеології, до речі, лежить народовладдя. Отже, звідки ти ж такий взявся, з таким критичним розумом, з такою самодостатньою думкою, з такою філософією, народився у родині професійного військовика. Його батько Йозеф Павел був професійним військовим, перебував у різних бригадах та на різних посадах у Чехословацькій народній армії. Наприкінці 1980 року був полковником. Ось вона генетична наступність. Ось вона надважливість, коли діти продовжують справу своїх батьків. Навчався у військовій гімназії. У військовій гімназії дуже знакового імені Яна Жишки в Опаві 75 до 79 року. Далі продовжував вишкіл в коледжі сухопутних військ за дуже знаковим фахом, за фахом розвідка. Мені здається, що цей фах розвідки допоміг йому і віднайти тих 800 тисяч боєпропасів, які конче нам потрібні. Потім навчався у військовій академії в Брно. Який напрям? Напрям командно-штабна розвідка. Далі вдосконалював своє навчання у США з тим самим напрямом. Далі вдосконалював свої знання в Королівському коледжі оборонних досліджень у Лондоні. І в цьому ж коледжі захистив магістра гуманітарних наук у галузі міжнародних відносин. Чи не допомогла йому ця висока освіта? Знайти порозуміння у тому світі, аби дістати для України 800 тисяч боєприпасів, і цілком логічно, що він був головою військового комітету НАТО з 2015 до 2018 року, і американці відзначили його надзвичайно успішну діяльність неабияк. До речі, був членом комуністичної партії, вступив до партії, в якому ж це році відбулося в 82-му році. Вступив до партії, членом якої став 13 лютого 1985 року, але вийшов із цієї секти 1989 року. Це для тих, які дорікають декому, так би мовити. Ось така біографічна довідка, яка свідчить, звідки сила цієї людини, звідки переконання і звідки позиція. А тепер, шановне панство, історичний відступ. В Чехію, але вже з українською історією. Чи не випадково саме у Празі, у 1925 році, здається, 12 чи 15 листопада, так, 12 листопада, саме в Празі було створено Легію українських націоналістів. Саме там в Празі, вперше прозвучало це слово націоналіст. Не націонал, як вживав, наприклад, це слово Борис Грінченко, не державницький, не національний, а націоналіст і націоналістичний. Саме там в Празі, вперше Легія українських націоналістів використала гасло Слава Україні, взявши. Його від знаменитих чорних запорожців, бригада яких сьогодні воює на нульовій позиції. Тобто тоді, в ці страшні роки втрати нашої суб'єктності під час національно-визвольних змагань 17-21 року, Чехія надала свою територію для українських іммігрантів, тому що на теренах України, які захопили московські більшовики, їх було знищено. І ось вона тяглість ідей між теперішнім президентом Чехії і нашими націоналістами на чолі із зокрема Миколою Стіворським, автором е, націоналістичної конституції, яку він написав: кажуть, за 24 години це один із найпотужніших інтелектуалів. Так, от саме з цієї легії українських націоналістів і інших націоналістичних об'єднань, зокрема об'єднання молодих націоналістів Чехії, виросла зрештою, Організація Українських націоналістів 1929 року у Відні із тих 28 членів-засновників організації українських націоналістів 12 були саме з Чехії, представники емігрантського середовища з великої України. І ось мені здається, що ось цей дух українського націоналізму логічно перетік у дух чеського націоналізму. І сьогодні ми від Чехії маємо таку. Колосальну підтримку. І цю е, сучасну історичну бесіду я би хотіла завершити словами видатного чеського е, письменника Мілана Кондере, який зауважив, ось на такому. Це треба взяти до уваги. Тепер нам обов'язково відродження Чехів як нації це не заслуга військової сили. А ми з вами говоримо саме про військову силу. Так? Тому що саме військову силу представляє генерал-президент Чехії. Відродження чехів як нації це не заслуга військової сили або політичного таланту. А що ж, запитаєте ви, наріжний камінь тут могутнє інтелектуальне зусилля, аби відновити літературну чеську мову. Так от, починала я зі зброї, яку знайшов для нас Павел, а закінчила іншою зброєю. Мовою. Тому чехи належать до цієї однієї із найгармонійніших, гай, най, найгармонійніших націй Європи, які вміють поєднати е, військове спорядження із силою духу, а саме з силою їхньої мови, за яку так боровся зокрема і Ян Гус. Отже, слава нації, смерть ворогам. І поставимо собі лише одне запитання: чи могли б українці? Обрати собі президента такого інтелектуального рівня, такої професійності і такої вправності, як президент Чехії. Чи був у нас такий шанс? Стверджую, був в 2019 році. І це була людина, яка легітимізувала майдан. Це була людина, яка зробила все для того, щоб Януковича більше в Українській державі не було. Але українці не побачили цієї людини і не обрали свого Павела на ту посаду. Шанси маємо тепер.